50 балів. Саме так перекладається вислів «Сі віз пацем пара бела». Фальстарт. Хочеш міри, хочеш 50 балів вважає. Друге питання. Друга тема. На війні, як на війні. На війні, як на війні. Перше питання 10 балів. Цього дня закінчилася Друга світова війна. Рубан. 9 мая. Мінус 10 балів. Чекай ще раз. Мінус 10 балів. Хто другий? Хто другий? Шестнадцятий. Мінус 10 балів. Плюс 10 балів прізвище назвіть своє. Бежить. 2 вересня 45-го року. Питання на 20 балів. Назвіть роки початку і закінчення Першої світової війни. Рубан. 1914-1918. Плюс 20 балів. Питання на 30 балів. Цей письменник написав «Війну світів». Рубан. Плюс 30 балів. Питання на 40 балів. Всупереч своїй назві ця війна тривала 116 років. Налисник. Століття війна плюс 40 балів налисник. Питання на 50 балів. Так перекладається назва цієї теми на французьку мову. Плюс 50 балів. Після двох турів результати, пані